Стадія півфіналу чемпіонату Запорізької області з боксу включала 12 поєдинків. Першими на ринг вийшли запоріжець Ігор Андрієв у червоному куті та енергодарівець Олександр Іванов у синьому. Виклавшись на максимум, хлопці задали потужний старт другого дня змагань. Бій видався дуже динамічним та жорстким. Передбачити результат було непросто. Все вирішив третій раунд, звідки переможцем вийшов місцевий боксер. Дуже устав, і мій єдиний вихід був робити встречні удари. Взагалі я працюю першим номером, і в цьому поєдинку я старався працювати більше на техніку і відходив. Це відхід назад, зліва і роздергування, а потім, коли він підходить, вже направо на встречу. Доволі впевнено шлях до фіналу виборов Артур Клименко із селища Балабине. Його суперником був енергодарівець Артур Гук. Майже весь бій Артур у червоному куті професійно тримав опонента на відстані, користуючись перевагою у зрості. Це і стало запорукою перемоги. Это ко всем я так типа боксирую, потому что я всегда выше соперников, и это мне помогает. Першість області як відбір на чемпіонат України для Артура – значущий етап у кар'єрі. Адже на цю мить вище четвертої сходинки в національних перегонах він не піднімався. Хочу більше зробити, хочу перше місце, щоб попасти в збірну України. Потім поїхати на збори, на відборочні, і там попитатися вибрати собі місце на чемпіонат Європи. Амбітні плани цілком втілювані. За словами організаторів змагань, усі, хто подолає обласну стадію та відбуде на чемпіонат України, має шанси показати найвищий результат. Юніори, взагалі, по большому счету, це такий перехідний етап взагалі возрастної категорії, там, де може кожен практично достигнути звання мастера спорту. Тому це вже, скажімо, начинается такой, как силовой бокс. Поэтому будем надеяться, что они, конечно, будут достойно защищать честь нашего региона. Серед переможців змагань – Айдер Абдураїмов з Мелітополя. У фіналі він переміг раніше згаданого Артура Клименка. Також чемпіоном став Денис Паршин, який виявився сильнішим за Ігоря Андрієва. Микита Карпій, Дмитро Драгунов, телеканал «Зет».